Владимир Дубовка, партизанський баян. Зіграй нам знову партизанський баян, як тоді, віка помної годи, коли наших братов, бойових партизан, веселив і водив у походи. На дорожках ясних, на шляхах бойових він пророчив пісню бадьорою, що щасливі весни дочекають яни, щент розвіється горькая гора. На советской земле квітки знов расцвели, счастье вечное закрасовало. Не порушить его ни вода, ни огонь, ни ворожая злая навала. На курганах немых, могилами тых, что загинули в тяжком змагании. Но увесь родный наш край, славу вечную, грай, партизанский наш сябра, баяне.